Росія обурилась через демонтаж радянської зірки на Марсовому полі. Йдеться про ось цей монумент. Його на 7-му році війни таки вирішили прибрати. Однак країна-агресорка на міжнародному рівні вимагає цього не робити. Тож чи залишиться у Львові символ окупаційної влади? Дивіться. Орден у вигляді п'ятикутної зірки із серпом і молотом на радянському військовому меморіалі «Марсове поле» встановили ще у 70-х. Думки львів'ян щодо знесення атрибутів злочинної радянської влади однозначні. Ми маємо викидувати те, що є пережиток минулого. У нас я маю на увазі, що є дуже багато красивої символіки української, тому ліпше пропагувати це, ніж триматися за щось старе. Львові не місто радянської символіки. Тому що дуже багато поганого Радянський Союз наробив. Крім того, воно шкодить і на сьогоднішній день. Це дуже багатьох людей залишається тут, як сувок. Треба йти вперед і думати за майбутнє. Від слів до діла перейшов активіст Антон Петрівський. Він разом із громадською організацією «Суспільство майбутнього» неодноразово писав запити до мерії, аби радянську зірку нарешті демонтували. 17-го, фактично по 20-й рік, міська рада не надто спішила з демонтажем цієї всієї символіки. В 20-му році, коли ми посилили тиск і записали навіть мотиваційне відео щодо участі радянської армії в Голодоморі, процес почався активніше. Врешті проєкт рішення виконкому про демонтаж зірки таки почали готувати. І лише від цього процесу у керманича Кремля вже засіпалось око. Вони посилаються на важливість дотримання угод в рамках СНД, з якого Україна вийшла 19 травня 2018 року, забуваючи, що самі порушили меморандум, в даному випадку Будапештський, про збереження територіальної цілісності України. Історик Іван Сварник пояснює, насправді на Марсовому полі поховані НКВДисти та піонери, а не герої Великої Вітчизняної війни, як це і трактували в СРСР. Зірка, розумієте, мала замаскувати, чий це цвинтар. Буцімто радянських солдатів, загиблих під час війни, хоча насправді вони загинули після. Це були вороги України, які боролися з нашими повстанцями. Зважати на ноти протесту Москви ніхто не буде, переконаний депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук. А усі радянські атрибути слід якнайшвидше перемістити до музею, як свідчення страшних злочинів совітів. Львів ще пам'ятає ті звірства, які чинив цей режим. Те, що вони зараз прикриваються різними символами, говорять про якісь там загальні речі, щоб залишити оті сліди свого панування над українцями. Я думаю, що ми давним-давно зробили висновки. Якщо зірку з Марсового поля таки приберуть, то цей меморіал стане другим декомунізованим у Львові за останній час. Адже кілька тижнів тому із вулиці Стрийської до музею «Територія терору» перевезли статуї берегині та воїна з монумента слави. Віра Лабич, Вадим Пшесмецький, «Правда наживо», телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.